Святково одягнені, з квітами та гарним настроєм зібралися школярі, вчителі та батьки на подвір'ї Ужгородської школи номер 12 в очікуванні останнього дзвоника у цьому навчальному році. Саме час підвести підсумки у навчанні та поділитися планами на канікули. Добре все було. Закінчили нормально, в принципі. Було дуже важко вчитися. Цей рік якраз був сьомий, перехідний. Наступний рік вже буде тяжче. І йду до бабки. Українську мову, сесію, трудове. Було часко математику. Я радосно закінчився перший клас. Поїду в село, потім в Італію. Це дуже велике свято, тому що в мене двоє діток. Один закінчує шостий клас, другий закінчує перший класик. І ми надіємося, що все буде все дуже хороше потім, що ми закінчимо наші 11 і 12 класів дуже успішно і дуже гарно. Ну, дякуємо. І ми щасливі, ми радісні. Ми хочемо подякувати нашій класному керівникові Любові Михайлівні Кирлик, яка дуже багато зусиль приклала до наших дітей. Ми їй дуже-дуже вдячні. Дякуємо! Звучить гімн України. Урочисто винесли прапор, відзначили нагородами та оплесками кращих учнів школи. Особливу увагу приділили випускникам. Так святкували останній дзвоник у школі номер 12. Я бажаю тим, хто йде на канікули, провести їх з користю, провести їх цікаво, духовно і фізично оздоровитися перед початком нового навчального року. Для вас, дорогі випускники, сьогодні це останній день найбезтурботнішої пори під назвою дитинство. Нехай у вашому житті буде тільки щастя, нехай доля буде вас радісною, веселою, щасливою. Святкова атмосфера панувала на урочистостях з нагоди закінчення навчального року і в угорськомовній гімназії. Важко було, всяке було. Було хороше, погане, тільки табель чекаю. Десь не дуже чекаю. Хочу поїхати з батьками в Угорщину. Потім ще з школою буду їхати кудись в Угорщину теж. Люблю канікули більше, ніж школу. Дуже дивно. З однієї сторони і раді, з другої і сумно. Ну якось не хочеться покидати школу. Настроєння отлічне. Хочеться вже вийти туди, попрощати всіма. Ну, не хочеться залишати школу і вибрати другу школу або на університет уже куди. Важко. Батьки та рідні школярів не менш емоційно сприймають закінчення чергового етапу навчання та розвитку своїх чад. Це свято, останній дзвоник. Дуже гарні дітки, всі підготовлені. Це для нас дуже велике свято, так як він цього року вже буде майбутнім гімназистом, якщо здасть іспити вступні. Ми дуже гордимося нашою дитиною, нашим навчальним закладом, нашими вихованцями, вчителями, які доклали максимальні зусилля для того, щоб наші діти такими, якими вони є сьогодні, сформованими, майже готовими гімназистами, достойно переходять, так сказати, п'ятий клас, тобто вже більш-менш в доросле життя. Слова вдячності і поваги вчителям звучали і від школярів, і від батьків, адже від їхньої непростої праці залежить майбутнє учнів. Тяжка, важка. Так що всім рекомендую. Цього року у мене перший випуск був. Я випустила 33 дітей. Перший клас був дуже важкий, тому що це адаптація, діти привикають до вчителя, я привикаю до них. Це все ж таки, як перша вчителька, це десь має бути першою мамою. Так що прийшлося в першому класі вивчити кожного характер, кожного особистість. Надалі в другому, третьому класі не було так важко. Було важко з програмою, тому що були такі дітки, яким було важче вивчити деякі предмети. Але потім постепенно ми якось вийшли на гарний рівень. Цього року досить мало порівняно з минулими періодами. Маємо випускників всього 8. Проте це не вплинуло на результати та досягнення вихованців гімназії. Маємо багато нагород різних рівнів у цьому навчальному році. Також хочу відмітити, що вдалося відновити заклад за угорські кошти. Не менш урочисто відзначали свято останнього дзвоника у всіх освітніх закладах Ужгорода, а їх у місті 27. Цьогоріч попрощалися зі школою 2075 випускників, 724 – одинадцятикласники та 1351 дев'ятикласник, яким хочеться побажати в добру путь.